Кафедра біомедичної інженерії ХНУРЕ презентує спеціальність 163 біомедична інженерія, галузь знань 16 хімічна та біоінженерія. Студенти спеціальності БМІ отримують загальну інженерну підготовку з поглибленим вивченням дисциплін біотехнічного спрямування. Анатомія та фізіологія людини, біохімія, біофізика, біомеханіка, біосенсори, нанотехнології, лабораторна аналітична техніка, система функціональної діагностики, обробка медичних сигналів, система медичної візуалізації, обробка медичних зображень, системи реабілітації та протезування, штучні органи і системи, системи 3D-біопритингу, системи віртуальної реальності –